Вітя, скажи, будь ласка, життя є на Марсі чи немає? Це питання з огляду на вашу подорож зимову Марсалам в український готель, про який ходять легенди, що там одні українці, там варять борщ, там сало ходить як валюта, і там навіть можна випити юнійського самогону. Це вже як Пушкін, там варять борщ, там сало ходить, там сало на пальмі сидить. Ну, насправді, ми вдруге поїхали цього року в Марсалам, це такий новий туристичний напрямок відносно для українців, хоча багато хто вже встиг відвідати, багато хто встиг вже побувати і насолодитися різноманітними барвами коралевих рифів. Що це таке взагалі? До недавнього часу для більшості туристів такий напрямок Марсалам він був закритий, тому що це була військова база, це Південний Єгипет. На кордоні з Суданом? Майже, да, майже там, зовсім близько кордон Судану. От там немає ніяких ні історичних пам'яток, пустеля, от добувають різного роду мінерали, золото і якісь дорогоцінні матеріали. От, але там є найцінніший скарб, це Червоне море, національні заповідники. От просто, скажімо так, неперевершений риф, якого більше ніде, напевно, немає в Червоному морі. От, ну і от кілька років тому назад українська компанія «Феєрія мандрів», от Ігор Захаренко, він був ініціатором цього напрямку. От, як він сам каже, що багато хто з нього сміявся, сказав, що це не дуже вигідна якби річ обирати цей напрямок. Хоча для європейців це було таке знакове місце, особливо для дайверів. Це там ціла мека, ціле таке, знаєш, паломництво. Приїжджали люди туди і своїм обладнанням, для них це було таке знакове місце. От, і три роки тому от, українці почали освоювати цей напрямок. От, в чому там якби специфіка? Аеропорт викуплений приватною особою, це приватний аеропорт. Він вважається один з найдорожчих аеропортів світу, по-моєму, навіть. Тому от, якщо формувати відпочинок по відношенню Хургада, Шарм-ель-Шейх і Марсалам, то Марсалам він трошки на позицію дорожче буде. Це зв'язано виключно з тим, що вартість перельоту. Але все інше, от, це зовсім інший Єгипет. Це, знаєш, таке як дике, навіть порою не зачеплене Червоне море. От ми їздили цього разу туди взагалі в бік Судану, от, так звані єгипетські Мальдіви. От, ну, враження дуже такі цікаві, от залишає багато яскравих таких якихось моментів, і українці цього року зробили таку своєрідну там свою колонію от, на Марсі, на Марсаламі, от тому що в зв'язку з локдаунами, в зв'язку з обмеженням подорожей там до Європи, до всього іншого, багато хто цього року обрав собі якраз південний напрямок. І ми зустрічали людей, які поїхали на тиждень, а вже по два місяці там, от, зимують, перебувають зиму. От, дистанційно вчаться? Дистанційно навчаються, дистанційно ведуть бізнес, на кого виходить. Да? Так, я розумію. І чим тут думати, як купити великий будинок там, чи маленьку квартиру, от, по співвідношенню цін досить таки воно демократично, досить таки нормально виходить. От, там створила така своєрідна гарна тусовка, дуже багато от, колег приїздило. От, ну, на запрошення, я розумію, Захарченка, так? Захаренка. Захаренка. Так, на, якби це Ігор Захаренко був ініціатором спільно із власником готелю, от, якраз Брейка Бей. Ну, тобто готель не Феєрія мандрів, бо ходять уже навіть чутки, що українці викупили готель, не, там тільки вхід для українців. Не викупили. Насправді готель досить великий, це територія, думаю, що навіть більше, ніж 10 гектарів. От, дуже зелена місцевість. От, я не знаю, скільки там точна кількість в місті, але ну, цього разу було десь половину готелю заселено. От, із 350 чимось там відвідувачів, більше 200, ніж 250 це були українці. Росіяни є там чи нема? Є, але дуже мало. Я не знаю, як вони добираються, вони десь видно літають через Білорусь, летять до Хургади далі. Ну, я бачив дві компанії, це такими маленькими групами, але ведуть вони себе досить чемно.
Ну, не без того, їх завжди відомо. Не бикували там калінка-малінка, ці всі діла, тагіл-рулі там. Я думаю, що це, незважаючи, що рік бика, але це, напевно, що було їхнє останнє бикування в середовищі. От є трошки поляків, навіть, я сказав би, що багатенько, тому що, якщо для порівняння, от в тиждень прилітали два літаки з України, от, по-моєму, 2-4 літаки з Чехії і десь 4-5 літаків з Польщі прилітало. Скажи, якщо порівняти з Хургадою і Шарм-ель-Шейхом, ти сказав, що не торкнута, не порушена природа, кораловий риф, пустеля, але багато хто скаже, ну там немає там великого аквапарку, немає пірамід, немає ще якихось речей, чи і туди їдуть не за пірамідами? Все є. Наприклад, ну тут до Луксору найближче. Найближче. Якщо ми говоримо взагалі про якусь організацію екскурсійної програми, це взагалі не проблема. Тобто можна їхати в Ріс по Нілу, можна їхати в Луксор, в Долину Фараонів. Тобто можна куди завгодно, ти собі можеш прямувати. Але дивися, в чому річ? Багато хто якби, під час карантину він намагається уникнути такого великого скупчення населення. От якщо ти, наприклад, прилітаєш в Хургаду, прилітаєш в Шарм-ель-Шейх, от там все одно велика кількість літаків, велика кількість туристів і велика кількість людей в аеропорту. Тут же в Марсалані по прильоту ми фактично, ну, аеропорт такий десь як Вінницький, тобто ми прилетіли, наш один літак був, от людей багато немає, от вони його все, туристи розподіляють по маленьких групах, випускають. Ну, стосовно обмежень, так, якщо ми говоримо про карантинні обмеження, ну, обов'язково має бути активний ПЛР-тест. Якщо в тебе його немає, тому що, наприклад, європейці прилітають без ПЛР-тестів, їм там же роблять ПЛР-тест. На місці. На місці. От стоїть при виході з трапа літака, стоїть представник їхньої комісії, там якоїсь контролюючого органу. Вони беруть декларації, вони перевіряють наявність сертифікату 72 години, щоб був активний сертифікат про проходження ПЛР-тесту. Далі, яка процедура? Тобто ти з звичним режимом проходиш до паспортного контролю, от, тобі видають багаж, от, тебе садять в автобус, приїжджаєш до готелю. При приїзді в готель ти виставляєш свої речі, їх там виходить, людина обробляє якимось розчином, там, я не знаю, що це за розчин. Віскі односолодові. Ну, в нього такі, знаєте, мисливець за привидами на плечах. В костюмі, так. З оприскувачем він це все обробляє. От, ти наклеїш свою бірку, тобто, з номером, і фактично далі життя в готелі наче не відрізняється. Ну, маску ти хоч раз вдягав в Єгипті чи ні? Ні, там, ну, брешу вдягав. Коли ми їхали на екскурсію, от, на блокпостах, вони зараз от, трошки усилили режим контрольний. Ну, як там жартували місцеві гіди, каже, що нічого нового, так само, як в Європі, так само і в Африці, в Єгипті. Коли треба наповнювати бюджет, то шукають всі можливі варіанти, кого штрафувати, щоб наповнити трошки після нового року, треба, щоб була якась копійка. Далі дивись, от стосовно змін організації відпочинку, от вони, в принципі, їх особливо немає. Ну, якщо змінилася там, можливо, на кухні роздача, якщо ти відпочивав по системі All Inclusive, ти міг собі сам завжди прийти, накласти. Хоч тазик їде. Так, але тут ти приходиш, просто показуєш пальцем, там, чи кажеш, і тобі накладає. Тобі накладає кухар. От, і стосовно прибирання номера, тобто немає щоденного прибирання обов'язково, раз в 3 дні. От приходить прибиральник, але за вимогою, тобто якщо тобі потрібно прибирати кожен день, або 2, або 3 рази на день, ти телефонуєш на рецепцію, там буквально там 5-10 хвилин приходить людина з персоналу і все повністю. Скільки градусів моря і скільки градусів повітря було вранці, в день там? Повітря, море там, в принципі, цілий рік має більш-менш стабільну температуру. Зараз було десь 25-26 градусів. От біля рифів навіть, можливо, тепліша вода була. Температура повітря, ми прилетіли, була в день десь 27 градусів, вночі 19-20 градусів. Досить комфортна температура. Добре, а оцей перепад в Україні мінус 20, а там було 25, акліматизація, як діти справились? Діти, по-моєму, саме простіше. Я скажу, мене трошки поковбасило, ну так. Ну, рахуємо, вилітали, було плюс 25, прилетіли мінус 20. От, це вже коли назад вилетіли? Так.
Добре, я знаю, що ти в тебе там свої особисті обмеження на алкоголь, а народ скаже, що там наливають в готелі, що там ще є в Єгипті, що з собою треба брати. Беруть з собою хто що, в принципі, бажає, але я тобі скажу, що готель, де ми почували, це Break Bay. Вони... Це 5 зірок все включено? Так. Чи ультра все включено? Там були... Ну дивись, якщо ми говоримо про те, що, знаєш, багато хто з наших громадян, вони ж мали можливість поїхати і побачити різні рівні сервісу, різні рівні обслуговування. От тут це якраз той готель, де там, можливо, немає золотих унітазів, там немає там якоїсь, знаєш, такої... Розкошу, да? Ну, він був більш орієнтований на європейського споживача. От, на який на це не зважає? Вони не зважають тут. Вони приїжджають сюди за враженнями, за морем, за природою. Тому для них там настільки важливо, там, можливо, там, наявність золотого там, якогось унітаза чи якихось... Чи батону, так. Чи речей. Тобто вони стосовно харчування, там, от ми почали за випивку, хтось привозить з собою. Ну, як правило, воно швидко закінчується. От, тому що люди їдуть компаніями, от, місцеві напої, хто там з ними куштували, досить непогані вина. Чому так? Тому що виявляється, що французи, які там довгий час працювали, от, вони навчили єгиптян робити вина, і вина досить якісні, червоні, і білі, і, от, ну, міцніші напої їхні. Ну, хто пив джин, кажуть, що досить непоганий, а все інше, ну, воно завжди ніколи не відрізнялося гарною якістю. От, хоча, я тобі відверто скажу, за тиждень перебування там, я жодної людини не бачив такої нарізаної. Накушеної. Можливо, це, що немає цих північних сусідів, які задають тон, дай високу планку. Ну, вони, їхні... В одній голові ніколи не вмішалося. Скажи, будь ласка, враження від моря. На халяву можна надавати судобу. На жерти. Враження від моря, бо Клопотенко Євген навіть написав, що дозволили їм ловити рибу. Вони вилили там пару рибин і навіть її готували. Це вони були перед вами буквально, там, заїзд перед вами. Але я теж, основна із цілої поїздки була це з'їздити на морську риболовлю. Минулого разу, роки назад, ми двічі виїжджали, перший раз. Ми 2 години провели в морі, так ми баракуди не піймали. Піймали там якісь такі там риби, клоуни, там, я не знаю, там якісь такі невеличкі. Але хотіли зловити все ж таки цю морську щуку, баракуду. От, і ми запланували цього разу, як каже Ігор, такий загальний, каже, цього разу ми по-любому зловимо, тому що всі їздили, Сашко Лірник їздив, ловив, і Женя Клопотенко. От, так що поїдемо. І якраз на ці дні трошки штормило море. От не можна було вийти в море, тому що ну, досить великі хвилі були. У нас якби в готелі там така бухта, там було більш-менш спокійно, можна було купатися, але про вихід відкрите море ну, ніхто не ризикував. Тобто риболовлю відкладено на наступний раз, так я розумію? Я думаю, що так. Але все ж таки скуштувати баракуду довелося. Ми пригостили нас в готелі, хтось, можливо, там раніше виловили. Ну і як тобі? Смачно досить, ну схоже. Можливо, дійсно чимось навіть на щуку схоже. От є таке м'ясо. Скажи, будь ласка, борщ варили чи ні? Було в меню борщ один день. От, ну, скажімо так. Я бачив там така табличка борщ-суп, так? Да, борщ-суп, але, знаєш, це... Ну, вони це вважають, можливо, що це... вони варять борщ, але він такий там... Щоб був буряк, була капуста, була курага, були фініки. Ну ти розумієш, що є 100 відтінків борщу, так як там 50 відтінків сірого. Але тому... бачиш, от Таня спілкувалася із кухарем, він каже, що це російський суп, вона каже, як російський суп. І це після того, що там був Клопотенко, вони до сих пір називають борщ російським супом, то тут недопрацювання. Хоча треба дати належне, дуже гарне якісне обслуговування. От 160 чоловік працює в готелі, які займаються взагалі організацією відпочинку. От, от ще одна така річ, відмінна від Хургади, відмінна від Шарм-ель-Шейха. От якість обслуговування. Тобто вони, я не знаю, чи це можливо зв'язано з тим, що вони багато років, якби ринок орієнтований на європейців. Тобто вони досить непогано всі спілкуються англійською мовою.
От німецькою мовою. От, тобто вишколений персонал і навчений. Російською так, ну є, хто спілкується. Зараз вже починає спілкуватися українською. Тобто, не, от, і взагалі, от навіть цього року там ми так спілкувалися з деським, хто працює там. Ну, з менеджерами спілкувалися із там. Аніматрич, як називається, тобто ті, хто ну, різні напрямки роботи організовує. От і вони дуже гарно про українців відкликаються, це дуже приємно. Да? Тобто, що... Може, гарні українці приїхали, тому і при них так відгукуються. Є в цьому теж доля правди. Це треба дати належне феєрії мандрів, тому що за багато років от вони дійсно організовують відпочинок. Знаєш, воно, як Ігор сам жартує, по приїзду вони там роблять такі організаційні зустрічі на березі моря, горять ватра. Коли там є хтось із артистів, береться гітара, і він каже, що хтось там написав в соціальних мережах, такий, що не їдьте сюди, тому що воно все схоже на піонерський лагер, що двоє там цих... Це люди написали, які люблять жлоб-тури? Ну, напевно, що так. Що вони там все тобі розказують, що можна, що не можна. Ну, знаєш, я багато де був, багато вже трошки щось побачив. І в плані організації, от, ну, треба багато кому повчитися. Тобто будь-які запитання, які є, якщо ти правильно ставиш запитання, якщо ти чітко розумієш, що ти хочеш, ти отримуєш належну відповідь, ти отримуєш те, що ти хочеш. Скажи, за ці концерти ви робили пряме включення, перед вами виступали також відомі українські виконавці. Я розумію, що ви і відпочили, і провели, грубо кажучи, концерти, які в Україні зараз заборонені, і почули свого глядача, ну а люди, які пощастило потрапити з вами в один заїзд, ще й отримали концерт Бронюка чи концерт Арсена Мірзгена. Ну, я тобі так сказав, що це не зовсім, напевно, що концерт, це такий якийсь... Паті, да, таке? Ну, творчі зустрічі, тому що там не все показувалося, виводилось в прямій ефірі. Угу. Да, тут багато якихось там речей, вони дійсно нагадували таку гарну тусовку. Є можливість просто поспілкуватися там, для почуваючих там, людей, які там не зв'язані там, з медійним якоюсь роботою, побачити медійне обличчя, поспілкуватися. Я тобі скажу, що багато хто приїжджав цього року там, цілими сім'ями, родинами, наприклад, Тарас Тополя з Альошею. От вони відпочивали, не приїхали вони були, вони 2-4 тижні не були. Вони навіть ризикнули, це 5-місячна донечка їхня. Угу. От. Тобто їм було комфортно і безпечно. Слухай, ну, купатися можна було виходити, я от 7 годині там виходив на пляж, коли сходило сонце, там сонце трошки раніше, ніж нас сходить. Я купався, ми прогулювалися. От якраз Тарас, у нього теж старші хлопчики, вони рано лягали і рано вставали. Він якраз з них така була. Ми гуляли вздовж берега моря, там спілкувалися. От. І протягом всього дня, фактично до вечора, можна було купатися, можна було, скажімо так, комфортно перебувати. Вітру цього з пустелі не було, що буває на інших курортах саме взимку. От тут бачиш, в чому специфіка розташування готелю. От він знаходиться в такій от бухті. От, і всередині, в принципі, тут на пляжі вітру немає. Є, вони поробили такі загорожі, типу з якогось такого лоза, не знаю, що, якщо комусь дує. Але такого вітру, що дійсно, який би там піском засипав очі, там, чи просто здував там речі, ну, ми не спостерігали. Скажи, будь ласка, тобі, як медійній там відомій особі, не задовбували тебе автографами, там селфі, що ти не міг там нормально відпочити, кожен підходив, Вітя, давай сфотографуємося, Вітя, давай розпишемося тут, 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 тут. Ну тут, можливо, знову ж таки, я кажу, що це треба бути належне організації туристичної компанії, Фієрія Мандрів. Не було якось такого, ну, по-перше, що я ніколи там від цього там себе не обмежую. Там, я розумію, ти, що ти роздав 350 авторів і зразу закінчилася відпустка. Я є носієм публічної професії, тобто є якісь свої позитивні, свої негативні сторони, але я на це не скаржуся в жодному випадку. Знаєш, воно якось, навпаки, там, люди приходили там, більше поспілкуватися, там, щось, якісь, ну, на різні теми, да, там, когось цікавила історія написання якоїсь пісні. Когось там цікавила якась інша історія, там хтось приходив, там взагалі спілкувалися там, на якісь теми, там, наприклад, там, я не знав, що люди так активно слідкують там, за діяльністю. От ви там
ваш мобільний додаток, ви там зробили, поясніть, як воно працює, там, що, ну, якісь такі речі, знаєш, просто нормальне спілкування. Ну, я думаю, це приємно тобі було чути. Звичайно, але, знаєш, не було якось такого, ну, не було, воно не було перебором, тобто, що нормально живе спілкування, слухай, як нормальні, адекватні люди собі спілкуються про життя, там, про дітей, да, про якісь проблеми в Україні, там, ще, ну, зрозуміло, що де б українці не були, коли заходить питання про там, політичну складову, само собою, хоч не хочеш, воно завжди торкається, завжди говориться. Але дуже класна атмосфера, дійсно, дуже класна така. От, політики з вами депутатів не було в цьому? Були, так? Да? Була депутатка від «Голосу», забув її прізвище. От, нормально, слухай, ну, знову ж таки, там ж люди, коли ходять на пляж в купальниках, вони ж без значки ходять, то якби нормально спілкувалися, не було там якось такого. Скажи, діти, чим займалися? Я бачив, ви з малим каталися в пустелі, відвідували якісь такі дивовижні пейзажі. Ну, знаєш, що стосовно якраз організації роботи з дітьми, працювали аніматори, ну, діти сучасні. Їм піонерський табір не потрібен. Перша проблема – це Wi-Fi. Да, тобто, що, щоб був Wi-Fi. Якщо немає Wi-Fi, значить ніхто нікуди не їде. Ми скористалися, ми купили свої мобільні картки, там є місцевий провайдер, от, щоб вони собі могли спілкуватися. От, я їм зразу сказав, що обмеження на ігри, на все інше, тому що трафік ми домовилися, що ми, наприклад, всі, вся наша родина, ми беремо собі однаковий трафік, подивимося, хто нас найбільше... Хто перший викачав? Да. І хто перший викачав? Хто? Данила. Дім, по-моєму, навіть Єва. Вона постійно сиділа в соціальних мережах, там на ці тіктоки, всі там відео знімали, то, по-моєму, неї перший закінчився, далі Данила. От, а от нас Таню хотіло якраз до кінця. От, мене ще навіть залишилося. На риболовлю. Мегабайт інтернету. От, стосовно є, дивись, там є теплий басейн, тобто є якісь тячі майданчики, є волейбольні майданчики, футбольні, тенісні корти, є спортзал, ну так, да, це можливо там не такий, не скажеш там. Суперфітнес, так. Так, але є велика територія. От, ну і для багатьох дітей, там, такого віку, як мої, 10-12 років, є море. Тобто є, от, є дітки, які там, от вони зранку, я бачив, що вони виходили, вони одягали маски, ласти, от, плавали, пішли, пообідали, там, чи вони знали, на який час там снеки на барах, там можна випити якийсь коктейль, з'їсти морозиво, і далі маску одягали, і плавали, дивилися. От, вони купували от, собі такі брошурки, книжки, вони відмічали, яких вони бачили риб, а риб дійсно дуже багато. От навіть у нас там був такий місцевий знаменитість Жора, він з мамою почувають, йому 8 років. Він з Ігорем плавав, навіть бачили акулу 4-метрову. Це фактично цей урок природознавства просто небо? Чи ну, просто море? Я думаю, що ти на природознавство того не побачиш. Тому що дійсно дуже багато риб, причому ну, в мене, наприклад, Данило, він дуже боїться крабів. Я не знаю, чому ми вже з ним вже говорили, пробудовує, показує йому. Ну, можливо, що він свій час їх перелякався дуже сильно. От. І він там рибки, ми розглядаємося нормально до того моменту, поки не побачимо краба, або цього разу побачили морського їжака. Він каже, я ж не полізу в море. Тому що він побачив, як він в воді з такими довгими голками ховався там в рифі, і він чомусь боявся. Але дійсно є тепле море, є, скажімо, там гарне таке лагідне сонце. Да? От, тому що, якщо ми говоримо там про літній відпочинок, там влітку, напевно, що можна згоріти. Там, наверное, до 50 градусів. Так, але я тобі скажу, що я навіть цього разу умудрився згоріти, тому що, коли ми поїхали якраз на екскурсію на єгипетські Мальдіви, такий помірний вітерець, ніби лагідне сонце, морський бриз, але велика кількість променів, які відбувалися якраз від цієї води, от вони зробили своє чорне діло, і я приїхав. То що, тебе кефіром чи йогуртом мастили? Ні, не критично. Ну, просто підгорів такі, бо були трошки червонуваті, але
до того, що там шкіра справжня була не дійсно. Вітя, хочу тебе спитатися, привез за собою хоч кусочок пінінського сала, самогонки, давали пробувати місцевим кухарям там, чи барменам, щоб вони відчули, скажімо, таку екзотику українську? Ну, я знав, що там українська команда перебувала вже декілька тижнів. От, вже пригодували єгиптян? Декілька пару місяців. Тому, коли збиралися, я все-таки, думаю, візьму з собою національний презент. От взяв декілька видів сала от, вінницького, самогонку, хрін, чорний вінницький хліб. І вечором, коли зібралися на пляжі, от, зробили таке паті, я кажу, так, хто давно був вдома, от вам презент з України. От, були менеджери присутні з готелю, от, ну, сало вони відмовились їсти, ну, да, вони... але самогон і бутерброд з хроном скуштували, казали, що very strong. Сльози вийшли, особливо після того, коли ну, людина, можливо, там не очікувала, да, після 50 плюс градусної самогонки, з'їсти бутерброд, який... Це другу таку підставу. Але вони вивчають зараз, для себе відкривають єптену українців, от, українську культуру. От, я говорив із людиною, там, яка відповідає якраз за напрямок, там, за відзвучку, за організацію процесу. Він каже, що він каже, я звернув увагу, що от, українці дуже сумна музика, що більшість артистів приїжджає, дуже сумні пісні. Я кажу, ну, що ти кажеш? Каже, ну, хто не приїжджає, то чомусь такі сумні пісні, лірика така, що воно все. От, я кажу, ну, бачите, просто ми ще не приїжджали. От, то ти сумних пісень не співав? Відпрацював, ні, не хочу. Ліричні, сумних не співав, лірики співали. Коли... Як ти кажеш, три швидких, один мідляк, так? Да? Класика сільської дискотеки. От, і після такого нашого імпровізованого виступу, там, каже, от, каже, I like your music, типу, the best, щоб сподобалося, що динамічно. Я кажу, ну, дай Бог, коли ми прийдемо на повноцінний концерт, можливо, колись ти побачиш таке жива музика українська. Як таке... українці відпочивають, да? Під музику. Але, знаєш, якщо так резюмувати, от, варто чи не варто їхати взимку, от, я завжди чомусь вагався. От, мені там, ну, ви скільки днів було я перебіг? Тиждень. Хотілося б більше, ти трошки щось не встиг, ну, крім того, що там не піймав рибу, ну, через шторм. Єдине, що це, можливо, не поїхав на риболовлю, да? Тобто хотілося б поїхати. Якщо більше-менше, ну, в принципі, якби ми отримали те, що ми хотіли, ми змінили картинку. Ну, в останній день не хотілося їхати, ще хотілося лишитися там на кілька днів? Знаєш, якось було, напевно, що це мене... Бо я кажу, що все хороше дуже швидко закінчується. Ну, от ми їхали в аеропорт. Ми збиралися, що вийшли з номера. Якраз така погода була. Вітер взагалі не було, абсолютно такий штиль. Там дуже багато птахів. Ну, як просило, так, да, Вітя, лишайся. От, і погода, там Ігор теж казав, що куди ви їдете, там зараз мінус 20 градуси, лише залишитись на тиждень. Ну, ми для себе прийняли рішення, що ми їдемо на тиждень. От, ми свою порцію сонця і літо Єгипту в зимову пору отримали. От, і якщо стоїть питання, там, варто чи не варто, слухай, ну, варто переконувати когось, знаєш, там, що це там, дуже вам треба, там, чи, ну, кожен сам собі вирішує. Але якщо ми говоримо про такий якісний, раціональний відпочинок взимку, без зміни там, якихось там часових поясів, без зміни якихось там таких безнадмірних, кліматичних там, факторів, да, якісь тропічні дощі. Я розумію, щоб не летіти добу там. Без звикання там, часових поясів. Для родини досить таки гарна річ. Ну, єдиний, напевно, що мінус, це треба враховувати, це москіти. Тобто вони такі маленькі шкідники, вони такі комарі, по-простому. Вони от якось так нальотами нас попередили, казали, що є, але от ми чомусь думали, що вони нас не будуть зачіпати, то дітей трошки скусали, але все вирішується, тобто на рецепції є там всі відповідні там і фумігатори, і спреї. Ну, в принципі, якщо хтось хоче їхати, на всякий випадок,
він займає багато місця, кинути з собою якийсь спрей або кинути з собою якийсь раптор. Скажіть, будь ласка, після от цього перепаду плюс 25 і мінус 20, ніхто не захворів, все нормально, сім'я якби витримала цей? Все нормально. Питання ще, багато стоїть у подорожуючих, що робити з машиною, приїжджати в Київ пішкарусом чи лишати машину все-таки на парковці? Ти залишав машину на парковці? Дивись, ну це питання таке, яке... Дискусія. Якщо, наприклад, їдеш з Вінниці, да, от, чи є сенс гнати автомобіль в Київ, в Київ, Бориспіль? От, можна їхати залізною дорогою, ну, я не знаю, наскільки там зараз воно все ж таки зручно, незручно. От ми їхали автомобілем. Якщо ми говоримо про парковки біля самого аеропорта, біля самого терміналу Д, там досить дорого, там 300 гривень, по-моєму. За добу, так? Да? Ні. Можливо, так, це добу на критому паркінгу. Але якщо ми трошки далі пройтися, там нижче, в сторону терміналу Б, є декілька паркінгів, де раніше було 80 гривень доба, зараз 100 гривень доба. Тобто, якщо ми, наприклад, там летіти на тиждень і... Це буде 700-800 гривень. Гнати автомобіль туди-назад, то чи доречно взагалі. Да? Тобто, краще мені здається, що його залишити на парковці, от, яка охороняється. І... От, це досить таки, якби порівняно з тими... І плюс будь-який момент, ти вийшов з аеропорта, не чекаєш там потягу, не чекаєш автобусу, завів машину, дай Бог, щоб акумулятор не сів, він не замерз. Ще кілька фінальних питань. Скажи, будь ласка, ти б туди повернувся, на Марс? Так. Да. Ну, там, знаєш, там є якась, така якась атмосфера, якої там немає, напевно, ні в Шарм-ель-Шейху, якої немає в Кургані. От, і... Тобто вона якась справжня, не попсова, так? Да? Да, вона така, якась, знаєш, от, можливо, знову ж таки, Червес Патолісер, це заслуга туристичної компанії, яка це все організовує, Фієрія Мандрів, але там, знаєш, такий душевний відпочинок. От, воно, можливо, там немає чогось чрезмірного, да? От навіть ми також зачепили питання до кінця, і вони сказали про харчування. Це дуже важливо для наших громадян. От, і я тобі скажу, як батько двох дітей, часто проблема дітей нагодувати. Особливо там, в тому самому Єгипті. От, нам доводилось бути в готелях, де ніби і багато чого є, але воно специфічними приправами, воно специфічно приготовлено. І якби, ну, це не наш раціон, і особливо там, ну, ніхто його не хоче їсти. Що ніби і страв багато, да, але от тут все було організовано в бік такого, якби, раціоналізації. От, були якісь прості страви по типу там рис, гарнір. Ну, для веганів взагалі там цілий рай, да? Там було все, що заводом, там якась і спаржа, і баклажан, і квасоля. Кожен день була якась напрямок там різної кухні. От, декілька видів м'ясних страв, тобто там була якась і курка запечена, і якісь і котлети, і якісь гуляші, і щось вони там і своє місцеве готували. От, була велика кількість там різноманіття пасти, макарони по-простому, які могли приготувати, як за бажанням. От, на вечері обов'язково були якісь декілька видів риби, от, щось смажилось на грилі, були якісь. Тобто кожен день харчування було таке різноманітне. Скажи, наскільки це дорого чи недорого, якщо порівняти з Шарм-ель-Шейхом і з Хургадою, готелями відповідного рівня? Ну, дивіться, якщо ми все-таки дивитися по порівняти з Хургадою і Шарм-ель-Шейхом, на якийсь відсоток буде дешевше Хургада і Шарм-ель-Шейх. Ну, по-перше, зв'язано з перельотом, тому що... Ну, це буде до 500 доларів чи після доларів з людини? Я думаю, що зараз набуло, що менше навіть буде зараз. Менше, ніж якраз 500. Високий сезон було якраз там 600-700 доларів. Зараз ціни коливаються там в рівні 300 і плюс-мінус. Ну, в залежності, який рівень розміщення ти обираєш. От, ну, Хургада, Шарм-ель-Шейх, вони зараз приходили пропозиції на мобільний телефон, що там взагалі десь від 200 доларів. Там, ну, тут треба спілкуватися все-таки бажано із перевіреними туроператорами, які це не просто, наприклад, да, часто от, зустрічав людей, які там десь повелися на гарячу пропозицію,
От а потім приїжджають і розказують, ой, все було погано, все було... Дешево, але погано, так? Дешево, так. От, тому, якщо ви плануєте свій починок, якщо ви маєте бажання десь з родиною поїхати за враженнями, то краще все-таки довіритись перевіреним людям, тим, які вже працюють на ринку, які розуміють, куди вони везуть, які виправдано вам за ту суму, яку вони з вас беруть за цей починок, вони її можуть вам обґрунтувати і можуть пояснити, на що тратяться ці гроші і що ви будете чекати в кінці. Скажи, будь ласка, по стобальній системі, як би ти оцінив готель взагалі цей відпочинок? Ну, це, напевно, неправильна постановка питання, да? Тобто стобальні, ну... Ну, ти отримав, ну, більше, ніж навіть очікував. Слухай, ну, я їхав, я розумів, куди я їду, і я отримав те, що я хотів отримати. Да? Тобто, можливість, знову ж, повторюся, за виключенням, що ми не з'їздили на риболовлю морську. От. Але, ну, твердих 90 балів можна ставити. Да? Тобто, якби було водохреще, там купалися б в басейні чи в морі? Ти знаєш, в басейні майже ніхто не купався. З виключенням, можливо, діток, які там ходили... От коли були, от минулий раз ми були, було дуже багато європейців, от, ну, у них є така практика, вони більше часу проводять біля басейнів. От українці, ну, всі ж приїхали на море, коли тут поруч шикарне море, наш тільки в басейн. За снігом скучали? Якось не доводилося. Ну, якби снігу привезли для сніжки, для снігового паті, купив би хоч одну сніжку за долар, щоб здивувати там... хоч дітей, так. Да. Та в нас є наша побувати, ми собою просто. Добре, і фінальне питання. Якщо буде така можливість подорожувати, мандрувати по роботі чи просто сім'єю, куди би ти хотів поїхати в цьому році, в 21-му? Ну, я, по-перше, хотів би, щоб відкрилися кордони, щоб не доводилося обирати з того, що є, да? Що є, да, щоб можна було їхати туди, куди хотілося б поїхати. От у нас вже з дружиною багато років візи американські, які потрібно прокатати. От ми плануємо ніяк не виходить поїхати. От. Але ще скажу таку річ, от зараз звернув увагу, от якраз ми випустили розмови за єгипетський напрямок, от, багато хто починає вивозити свої компанії для семінарів, для... Однак, ми прилетіли в Україну, де прилетіла компанія, 70 чоловік для робочого... Ну, робоча, ну це дешевше, мабуть, ніж Буковель, так? Так і є, але, по-перше, нас робити не можна офіційно. От, і я знаю, що зараз вже багато хто із представників компаній, яких там специфіка роботи вимагає там проведення колективних зборів, там, чи підведення підсумків, чи організація якихось корпоративних заходів, от вони розглядають якраз такі туристичні маршрути для того, щоб там можна було поєднати корисне з приємним, от, ніби і якісь враження є, от, і підведення підсумків, і налаштування там. Тобто півдня працюємо, далі відпочиваємо, якби гарне таке поєднання і можливо знову ж таки, да, тобто якби от локдаун, він відкриє якісь інші можливості. І... Або навіть по-іншому відкриє ті курорти, які ми вже вважали заїдженими і вже ми про них все знаємо. Це правда, от воно, в цьому теж є сенс і, от, знаєш, от, спілкувався там з представниками туристичної фірми. От в них бажання одне, щоб швидше відкрилися кордони. От, чим швидше відкриються кордони, тим більше можна буде їхати по світу, мандрувати і отримати гарні яскраві враження. Але при цьому, щоб всі були здорові. Дякуємо за гарну розповідь. Віктор Бронюк про життя в стилі інклюзів на Марсі.